Панорама присвячена визволенню Проскурова з 1954 року міста Хмельницький від німецьких військ у березні 1944 року в ході Проскурівсько-Чернівецької операції. Вона знаходиться у спеціально побудованому для неї приміщенні Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. В Україні живописних панорам з предметним планом і круговим оглядом лише дві, розповідає методистка Світлана Довгань. Одна у Севастополі, а друга у Хмельницькому. Це є родзинкою нашого міста. Ми знаходимося на оглядовому майданчику панорамного зображення визволення міста Проскурова у березні 1944 року. Чому панорама? Пано, дивитися, рама по колу, зображення замкнене. Кругове полотно панорама звільнення Проскурова має довжину близько 40 метрів і висоту 3 метри. У 1988 році написали і змонтували його київські художники Владислав Мамсіков та Володимир Волков. В своїй роботі вони опиралися на історичні факти, їх консультували ветерани, учасники бою за місто Проскурів. До речі, коли хлопці створювали панораму, вони зобразили голубе-голубе небо. Коли прийшли консультанти і сказали, що коли йшли бої за Проскурів, небо було чорне від диму. І тоді хлопці домальовували ось цей дим, вибухи, щоб відтворити ту реальну картину бою за місто Проскурів. Панорама зображує бойові дії навколо околиці Проскурова, на місці теперішнього проспекту Миру. Навколо атаки вогневі рукопашні сутички, підбиті й діючі танки, літаки, кулемети і інша техніка, ілюзія вогню, диму. Місто Проскурів було надзвичайно укріплене німецькими військами, тому що залізничний вузол станції Гречана був стратегічно важливим для них. За моєю спиною ви бачите маленьке місто. Це наш Проскурів, такий він був у березні 1944 року. В небі над Проскуровим героїчно загинули льотчики полковник Лев Шестаков та лейтенант Валентин Єлькін. Фрагменти панорами розповідають і про подвиг артилериста капітана Філіпова, який викликав вогонь на себе і загинув у цьому бою. Полотно було створено на розповідях ветеранів, на історичних фактах, по фотографіям, але є деякі моменти, які не зовсім відповідають дійсності. Командний пункт, який розміщувався в селі Іванківці, художники зобразили там маршала Жукова, якого насправді там не було. Бої за місто точились 21 день. Проскурів було повністю звільнено від німецьких військ о 5 ранку 25 березня 1944 року. Солдати, які пройшли війну, отут на цьому оглядовому майданчику плакали, дивлячись на зображення, на оцей бій. Тоді, слухаючи їх, ми сподівалися, що це вже остання війна на нашій українській землі. Але, на жаль, на сході нашої країни знову точаться бої. На сьогоднішній день панорама звільнення Проскурова є частиною експозиції військово-історичного музею боротьби України за свою державність, незалежність, гідність та свободу.